Свободу політв'язням. Генпрокуратуру пікетував Вінницький майдан з вимогою звільнити Юрія Хорта Павленка. Активіста затримали на початку грудня під час протестів у Вінницькій ОДА. Хорта звинуватили в тому, що він буцімто побив 20 міліціонерів. Активісту інкримінували підозру в масових заворушеннях. Правозахисники наголошують, арешт безпідставний, доказів злочину Хорта немає. Захисники звернулися до Генпрокуратури з проханням ще раз об'єктивно розглянути справу. От Генпрокуратура звернулася до суду, який відбудеться 4 березня. Об'ясняю, що він побив 20 міліціонерів. Спочатку було 8, потім 12, тепер вже 20 міліціонерів, які весять по 120 кілограм, а він 40 кілограм. Понимаете? Відеокамера взагалі не показала нічого. Вообще он как бы не виноват ничего. Человек без вины сидит. Я сподіваюся, що наступне засідання, яке буде буквально 4 числа, от те, що ми обговорювали, ми побачимо якесь відображення в діях прокурора. Що прокурор займе якусь позицію по справі, яка буде дійсно ґрунтуватись на обставинах, на доказах. І я дуже сподіваюся, що наступного засідання, яке може бути 4 березня, ми Юру звільнимо з-під варти. І я абсолютно точно не сумніваюся, що ми доведемо його невинуватість.